Працівники Рівненської АЕС провели профорієнтаційну онлайн-зустріч зі студентами усіх курсів, які навчаються за спеціальністю «Атомна енергетика» Національного технічного університету України «Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського». Такі зустрічі, які ми проводимо регулярно із студентами наших профільних вузів, це, звичайно, скерування студентів на проведення практики, на укладання тристоронніх договорів, на укладання договорів про на дуальну освіту, і в тому числі для їх працевлаштування в подальшому на нашу атомну електростанцію. У такий спосіб працівники енергогенеруючого підприємства дбають про якісну підготовку майбутніх кадрів та про забезпечення розвитку атомної галузі в цілому. В умовах сьогодення потреба в молодих спеціалістах різних технічних спеціальностей значно зросла, зауважив заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх. До того ж, у наш час український АЕС – найпотужніше джерело виробництва електричної енергії, яке забезпечує країну світлом та теплом. І тому ми проводимо такі зустрічі, щоб ще раз нагадати про себе як успішне підприємство, як дуже потужний об'єкт, де можна реалізувати себе в професійному рості. Крім того, є відповідні і соціальні гарантії, але, що звичайно немаловажливо, це і висока заробітна плата, яка у нас є на підприємство, яка дає можливість молодим людям достойно забезпечити своє життя. До участі в таких профорієнтаційних зустрічах, які організовують працівники управління кадрів Рівненської АЕС, долучаються і атомники різних структурних підрозділів атомної станції, зокрема реакторного цеху. Його представник, заступник начальника РЦ-1 РАЕС по роботі з персоналом Олександр Базаєв, детально розповів студентам про основні завдання підрозділу, виробничу діяльність та професійний розвиток. Ми зараз потребуємо свіжих кадрів. Підготовка персоналу займає певний час, тому нам важливо, щоб був резерв, тому що наші працівники, вони є база для інших підрозділів, наприклад, група оперативного управління експлуатації, начальники зміни блоку, вони, як правило, беруться з начальників змін цехів, це реакторний, турбінний, електричний чи цех став. Тому наші працівники покидають наш підрозділ, да, і нам треба їм достойна заміна. Олександр Базаєв також зауважив, що молоді працівники завжди мають підтримку з боку колективу та керівництва підприємства у подальшому професійному зростанні. У нас зараз є працівник, він на посаді оператора реакторного відділення, да, в нього дуже цікава ідея стосовно 3D-моделювання приміщення, обладнання. І ця ідея, хочу подякувати нашому головному інженеру, його вона також зацікавила. Тому ми на цьому прикладі маємо бачити, да, що керівництво підтримує молодь. У студентів було багато запитань, на які вони отримали вичерпні відповіді від атомників Рівненської АЕС. Енергетики сподіваються, що їхні потенційні працівники, нині студенти КПІ, поповнять кадровий резерв підприємства. Київський політехнічний інститут – це є одним із наших базових вишів, з якими ми співпрацюємо. І на сьогоднішній день велика кількість випускників цього вузу працює у нас на підприємстві. Це наш потенціал, це наш один із таких основних ресурсів. І ми пишаємо, що випускники цього вузу працюють у нас, працюють з нами і займають керівні посади. Рівненська АЕС співпрацює з декількома профільними вишами України, тому і надалі проводитиме подібні зустрічі зі студентами, які прагнуть розвиватися та вдосконалюватися в обраній професії. Спілкування з досвідченими спеціалістами допомагає молоді закріпити свої знання практикою та визначитися з подальшим працевлаштуванням. УІТА ЗГРС для 12 каналу.